Потім ми вам скажемо, що... Волонтерство відволікає від буденних проблем. 16-річний Акім Дік – переселенець прифронтового Оріхова. Хлопець розповідає, у квітні 2022-го разом із родиною виїхав до Запоріжжя. За кілька місяців після цього дізналися, що їхній будинок зруйнувало вщент ворожими обстрілами. Туди було два перельоти. В цьому будинку до цього часу жила була моя бабуся. Один приліт був в ванну кімнату, а інший був в кімнату, спальну кімнату, де якраз спала моя бабуся, до цього. І ракета влучила прямо в її ліжко. Торік влітку Акім поїхав до Карпат у табір, де познайомився з волонтеркою із Запоріжжя. Каже, вони одразу потоваришували, і хлопець вирішив також долучитися до волонтерської діяльності. Більшість з нас живе саме в Запоріжжі. І ми вирішили, що так будемо тусуватись. Також Іра предлагала дуже багато різних заходів, приймати участь в цих заходах, які були в Карітасі. Коли цим займаєшся, воно якось відходять буденні проблеми на задній план, що про них починаєш забувати. І це дуже так релакс такий від них, що в них не занурюєшся. Коли бачиш, що діти та й люди просто, що вони такі радіці, що вони веселі саме через це, то воно так якось теж приходить, так як мотивація більше того робити. Акім розповідає, нині влаштовує розважальні заходи для дітей. На День Святого Миколая, пам'ятаю, ми тут проводили для них захід, як свято. Вони саме в цьому кабінеті вони тут сиділи були, а ми тут виступали були, танцювали були в костюмах. Я був в костюмі ведмідя, ще мій друг, він також волонтер, бо він був в костюмі зайчика. Там весело було. Волонтер каже, нині у Запоріжжі поєднує волонтерство з навчанням онлайн. Втім, зізнається, мріє повернутися до рідного Оріхова. Я розумію, що там все зруйновано, там, можна сказати, нема на що дивитися, але просто поїхати і просто побувати там, бо тягне постійно. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.